Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, стосовно Тані Печунчик, зауваження. Я би хотіла пояснити, так, чому саме зараз надзвичайний, а не воєнний стан, і чому по всій Україні. Згідно закону про введення надзвичайного стану, там дійсно є підстави, це там техногенні катастрофи природні і, скажімо, загрози конституційному ладу. Потрібно розуміти, що почерк Російської Федерації, який вони використовують, це у разі загострення чи можливої ескалації, спочатку передує загрози і небезпеки, дестабілізація ситуації всередині країни. І дійсно є інформація і не безпідставна про те, що такі загрози сьогодні можуть бути реалізовані. Тому надзвичайний стан – це насамперед інструмент, який дає можливості правоохоронним органам, Службі безпеці, поліції протидіяти і запобігати можливим диверсіям, можливим терактам на території всієї України та відцентровим рухам, тобто сепаратистським рухам. Йдеться насамперед про це. Якщо ми говоримо про воєнний стан, це йдеться вже про інший рівень загрози і протидію іншим речам, наприклад, якщо ми будемо говорити про можливу ескалацію. Тому різниця є, і введення надзвичайного стану саме зараз є абсолютно виправданим і обґрунтованим.